У Хусті зимові канікули мали закінчитися ще минулого тижня, і вже з понеділка, 16 січня, у всіх міських школах мало розпочатись навчання. Однак плани змінилися. Навчальний заклад був готовий приступити до навчального процесу 16 січня. В зв'язку з погодніми умовами навчальний заклад чи учні навчального закладу продовжують канікули і 23 числа учні нашої школи приступлять до навчання. У міському відділі освіти підтвердили причину продовження шкільних канікул. Саме через погіршення погоди і мінусову температуру повітря дітям ще тиждень дозволили відпочивати. Ну, кінець попереднього тижня і засідання обласної комісії з надзвичайних ситуацій. І наша комісія засідала, оскільки п'ятниця, субота, неділя були дуже важка негода. Ми до певної міри перестрахувалися із тим, щоб не створювати у місті, занесеному снігом на той момент, прийняли рішення про продовження канікул на один тиждень. Садочки лише на два дні, садочки вже з сьогоднішнього дня. Власне, початок другого семестру перенесли на понеділок, 23 січня. Ніби прогноз погоди на наступний тиждень, на наступний тиждень звичайний для зими, тому я не думаю, що якийсь особливий. Хіба би знову була надзвичайна ситуація погодна, але ж тоді будемо розглядати якесь питання. До слова, відпрацювань як таких у Хусті не буде, однак навчання проходитиме комплексно, за щільним графіком. Управлінням освіти, релігії та у справах національностей видано наказ, і відповідно до даного наказу ми будемо проводити заняття за ущільненим графіком роботи. Таким чином учителі, плануючи свою роботу наступний семестр, врахують це і відповідно не відпрацьовувати, а чітко розкладуть матеріал так, як є потреба. А по днях ми, я думаю, ті 175 днів, які мають бути у середній і старшій школі відпрацьовані, вони будуть відпрацьовані на всі 100%. Більшість дітей сприйняли новину позитивно. Наша знімальна група поцікавилася у дітей, яких ми зустріли на вулицях міста, як вони ставляться до останніх змін і чи хворіли під час карантину. Ми нам продовжили ще канікули на цілий тиждень, ми дуже раді. Чи хворіли тієї зими? Ні. Ні? Імунітет хороший? Так. Не дуже. Не дуже, чому? Хочеться в школу? Ні. А сумуєте, можливо, за друзями? Тож, ще кілька днів парти у школах пустуватимуть, а далі робота за ними таки закипить.